Всім доброго дня! Перше відео на цьому каналі і сьогодні я хочу зробити огляд, ну називаємо це оглядом, на електромобіль. Електромобіль – це щось нове в автомобільній справі у нас в Україні. І сьогодні у мене в об'єктиві камери Nissan Leaf, американець. Можливо, якісь тут особливості, по ходу будемо розбиратися. Одним словом, поїхали! Спочатку зовнішній вигляд. Візуально це звичайний автомобіль, який нічим не відрізняється від загального потоку, від звичайних машин з двигуном внутрішнього згорання. Виглядає цілком пристойно, сучасно, плавні лінії, абсолютно аеродинамічний такий кузов, мені абсолютно подобається. Нічого в ньому не видає електричного, крім Zero Emission. Це з цієї сторони є напис, ззаду і з наступної сторони. Зад мені дуже подобається, якийсь такий він, трішечки натяки на футуристичність. Знову Zero Emission. Виробники хочуть наголосити, що автомобіль з нульовим викидом. І видає електромобіль ось цей лючок. Тут відбувається заправка цього автомобіля. Зараз покажу, що це таке. Якщо порівняти зі звичайним аналоговим автомобілем з двигуном внутрішнього згорання, це горловина бензобака. Правда, тут не бензобак, а дві розетки. Це звичайна розетка під звичайну мережу 220. Це якщо ви заїхали на заправку. Є ось такий швидкісний роз'єм для швидкісної зарядки. Зарядка відбувається в такому режимі за 40-50 хвилин без проблем. З 10% до 100. При зарядці звичайної мережі 4-5 годин. Багажне відділення відкривається. Все нормально. Всередині місця, як на мене, вистачає. Якщо я захочу, я тут однозначно поміщусь. І, в принципі, в якомусь більш-менш комфорті можу навіть їхати. Вистачає для сім'ї, вистачає. До речі, відкривав-закривав багажник, звернув увагу, у мене камера в руках велика, ось тут мініатюрно для того, щоб вам було комфортно на такому автомобілі здавати заднім ходом. Так, під капотом. В принципі, щось дуже схоже на звичайний автомобіль. Ось двигун, тільки він тут електричний. Є ще звичайний акумулятор, є гальмівна рідина, є охолоджуюча рідина і, в принципі, ось тут, де радіатор звичайного автомобіля, тут стоїть система охолодження автомобіля, кондиціонер, грубо кажучи. Все решта, якісь речі, які я навіть не знаю, що це таке, але місця більше, ніж в звичайному двигуні. Можна вільно кудись просунути руку. І, до речі, запитав власника, він мені сказав, що при роботі, навіть при тривалій їзді, двигун не нагрівається. Мається на увазі двигун електричний, ось тут він знаходиться. Автомобіль, до речі, з ведучими передніми колесами. Тепер хочу сісти всередину автомобіля, але для початку, напевно, я сяду на пасажирське сидіння. Мені цікаво, як почувають себе в цьому автомобілі пасажири. Ну, що я можу сказати? Перше, мені подобається, що тут такі міру жорсткі сідушки. Мені це дуже подобається, я люблю. Я не люблю, коли втоплююся. Ну, комфортно, за хвилю, хвиля. Сидишок в звичайному автомобілі, місця достатньо. Від колін до сідушки 10 см вистачає. Від голови до стелі 10 см, можливо 9. Мій зріст 176, мені тут комфортно. Вдвох тут сидіти добре. В трьох дорослих чоловіків, напевно, вже буде тіснувато. В два дорослих одна дитина, самий раз.
Нормально. Тепер за місце водія. Тепер регулювання максимум від руля, максимум до руля. Мені комфортно десь отак. Що кидається в очі? Тут вперед я бачу все нормально. Задні зеркала добре бачу. Заднє зеркало в салоні. Ну, я не скажу, що дуже великий і дуже хороший огляд, але, в принципі, ще додати треба камера заднього огляду. Посадка цілком нормальна, як в звичайному автомобілі. Я би сказав, навіть така низька. Я більше звик до рівного і вищого, але ну, цілком нормально. Ну, а тепер, напевно, треба показати, що тут є всередині. Панель приладів і так далі, і тому подібне. Так, старт кнопкою, відповідно, педаль тормоза нажали, кнопку старта, зразу включається панелька. Права дверка показує не закрита, треба закрити. Права дверка закрита. На панелі ми бачимо, зліва це температурний режим батареї, мабуть посередині приблизно як аналогічний температурний режим в двигунах внутрішнього згоряння. Зверху йде панель, яка показує силу. Power, тобто з якою силою, яка потужність нажимаєш на акселератор, і він відповідно показує позначки. Далі ми бачимо, це аналог, як показує кількість пального в баку, показує кілометраж, який можна проїхати, відповідно заряд батареї. Червоні дві нижні позначки означають, що вже пора їхати на заправку. Наразі ми бачимо, у нас 63 км запаса, 40% батарейка. Ми можемо собі сміливо розраховувати і проїхати 63 км до зарядки. Зверху у нас спідометр, годинник, ну і по Фаренгейту там температуру показує, треба перенастроїти. А зліва взагалі унікальна кнопка, смисл її я ще толком не зрозумів, означає, якщо їдеш в екорежимі, то збираєш йолочки. По ходу показує кількість зекономленого кисню, який не з'їдає двигун внутрішнього згоряння, відповідно зберігає кількість рослин. Якщо рухаєшся там, наприклад, 100 кілометрів, то можна збирати 3-4 йолочки, які потім тобі там от хоп, повний круг наматують. І плюс красна кнопочка, у нас не застігнутий ремінь безпеки. Шльоп. Відповідно тут теж, да, продублірували. Все. Брейк. Це нижні кручники, я нажав брейк, показую. Відпустив, все хорошо. Можемо стартувати. Коробка передач відсутня. Редуктор одноступенчатий. Тобто ми нажимаємо драйв, рухаємося вперед. Опс. Ретурн назад. Відповідно включається камера. Парковка. Стоп. І нейтрально. Можна нейтрально включати. А це десь відображається на панелі? А, ні, там ніде не дублюється. Все просто. Все просто. Це звичайний якби магнітофон, магнітола, FM, медіа, Bluetooth, AUX, CD, USB і радіо. Настройки, кондиціонер. Ну тут опції кондиціонера, теж як в обичній машині, нічого особливого. Один момент, я не можу зрозуміти. Зараз автомобіль вимкнений чи ввімкнений? Вимкнений. Тобто, відповідно цього роботи двигуна нема, просто є, почали світитись панель, значить автомобіль вимкнувся, правильно? Так, да, тобто ми нажимаємо драйв, відпускаємо тормоз і ми рухаємося. Так, значить, зараз треба проїхатись на цьому автомобілі, і я за руль сідати не буду, тому що не хочу поки що. Чужа машина, чужий автомобіль, але перше відчуття. В автомобілі якби вімкнувся, все загорілось, але оцього звичної роботи двигуна тут немає. Це трішки так незвично, але це поки що незвично. Власне, зараз їдемо. Нажимаємо педаль. Пальмо. Положення драйв.
зараз у нас включений драйв і екорежим. Ми можемо екорежим обрати, і тоді він буде супер мощний і швидкий і різкий. Але відповідно... На старті ми любу машину можемо обогнати. Відповідно, коли ми нажимаємо еко, угу, у нас будуть зглажені старти і стопи, і ми будемо їхати плавно і економно. Тобто не в еко, це такий собі спортивний режим? Так. Да. Угу. Мотор дуже потужний, він просто рве з місця. А який аналог кінським силам в цьому автомобілі? Ну, точно не знаю, за 100, по-моєму. Угу. Ми бачимо споживання електроенергії, коли зелені точки загоряються, це рекуперація, відповідно, під час руху автомобіль заряджається. Угу. Коли я нажимаю на педаль акселератора, збільшується потужність споживання електроенергії. При гальмуваннях, відповідно, він обратно заряджається. Тобто рекуперація працює? Так. Да. Це включив щутки, поворот. Угу. І їдемо далі. Тут розвернемося. Дуже простий в керуванні, я думаю, що навіть людина з дуже маленькими навиками і досвідом водіння легко зможе керувати таким автомобілем. Схоже на управління в парку на автодромі електрокаром. Тобто ти дві педалі використовуєш, газ, тормоз, і ніяких передач, і просто, і комфортно. Всех в звичайному автомобілі. Так. Я спеціально нічого не розказую дуже детально про технічний стан, про технічні опції, тому що цей автомобіль виставлено на продажу. Кому цікаво, посилання внизу в описі під даним відео. Заходьте на оголошення, читайте, вивчайте, дивіться, телефонуйте, можливо, купуйте, чому б і ні. Ось такий короткий огляд, перше відео, тому, можливо, якісь є, як то кажуть, баки, але. Що можна сказати? Якби я користувався таким автомобілем, я міг би щось розказати більш глибше, зануритись в цю тему, але я поки що в неї тільки занурююсь. Але як сказав власник цього автомобіля, що ось Nissan Leaf на сьогоднішній день це ідеальний City Car, просто ідеальний, якого альтернативи, якому він поки що не бачить. Цікава ваша думка, особливо хто користується Nissan Leaf, пишіть внизу в коментарях. І ще хочу наголосити, що цей автомобіль продається теж посиланням на оголошення, буде внизу в описі під даним відео. Заходьте, читайте, ознайомлюйтесь, купуйте в кінці кінців. Бувайте!